Подорожчання у два етапи. Нацкомісія, що здійснює регулювання в енергетиці та в сфері комунальних послуг, планує погодити підвищення вартості послуг на водопостачання. При цьому у деяких містах тарифи можуть зрости майже вдвічі. У Дніпрі водоканал через низькі тарифи торік зазнав збитків на 870 мільйонів гривень. Комунальники хочуть, аби розцінки зросли мінімум на 70%. Зараз чекають на затвердження, латають фінансові дірки і відключають від послуги злісних боржників. Як і всі водоканали, я так вважаю, в Україні зараз в тяжкому знаходиться стані фінансовому Дніпроводоканал. Усе через збиткові тарифи, наголошують на підприємстві. 32 гривні за водопостачання та водовідведення. Цей тариф був затверджений ще у 2021 році. Але у водоканалі стверджують, на сьогодні економічно обґрунтований тариф 55 гривень. І то він покриватиме лише 80% витрат. Директор комунального підприємства зізнається, якби не фінансова підтримка, з міського бюджету вже б не працювали. Нам нічим буде розраховуватися ні з працівниками по заробітній платні, ні з енергетиками за електроенергію, ні з постачальниками реагентів, ні з аульським водоводом за покупну воду. Уявіть у своїй родині, вам потрібно витрачати 10 тисяч гривень, а ви отримуєте 5 тисяч гривень. Усі розрахунки та обґрунтування нових тарифів водоканал уже надіслав у Київ. Наприклад, у нас електроенергія – це 30% від нашого бюджету, скажімо так. Зарплатня – це 25% від нашого бюджету, реагенти – 12%. Окремо дірю в бюджеті підприємства утворюють боржники, наголошують комунальники. За водовідведення та водопостачання містяни не сплатили загалом понад 870 мільйонів гривень. Місяць тому Кабмін дозволив відключати послугу затятим неплатниками. У Дніпроводоканалі кажуть, до таких радикальних засобів вдаються в останню чергу. Кожного місяця робимо повідомлення про борги, але люди не спілкуються і не проплачують. І письмово повідомляли, і телефонами, але не відповідають. На контакт абоненти не йдуть. Ті, у кого борги. Цього тижня у списку на від'єднання понад 20 адрес, зокрема у приватному секторі. Сьогодні ми знаходимося на вулиці Сурська, це дислокація Шевченківського району. Відбувається відключення боржників від послуги водопостачання. Боржники заборгували більш ніж 20 тисяч гривень кожного домоволодіння. І це борг жителів лише однієї вулиці. Загалом у Дніпрі люди не сплатили за воду понад 870 мільйонів гривень. Тому, кажуть у водоканалі, відключення триватимуть не один тиждень. Ми можемо відключати боржника, якщо в нього є заборгованість більше 2 місяців від нарахування. Відрізати абонента від водопостачання – справа кількох хвилин. На кожну трубу, що йде до споживача, комунальники ставлять пломбу. Відновити послугу мешканець може, лише сплативши борг, плюс 900 гривень за роботу майстрів. Як тільки людина сплатить борг та сплатить додаткову квитанцію на 912 гривень за послугу обмеження та підключення, протягом 3 робочих днів ми її підключимо до послуги водопостачання. Фахівці водоканалу радять не змушувати комунальників вдаватися до радикальних дій. Можна домовитися про реструктуризацію. Підприємство вже уклало договори на поетапне погашення боргу на загальну суму понад 850 тисяч гривень. З Дніпра Олена Мандрюк, Ярослав Засоба, подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.